Сьогодні на огляді комплект втулок з ТТО. Модель втулок P3. Передня втулка Boost, підвіз 15х110. Задня втулка підвіз 12х142. Чому задня не Boost? Бо рама не під Boost, а під звичайну втулку. Вага передньої 180 грам, вага задньої 285 грам. А тепер давайте роздивимось їх окремо. Візуально втулка виглядає дуже якісно. Але як вона насправді, ми цього не знаємо. Втулка розрахована на 32 спиці. Втулка має ось такі захисні ковпачки, які можна зняти. Знімаються вони тугенько. Це я вже попередньо зняв. Всередині ось тут є резинка. Отакого ось типу. Для того, щоб вона щільно сиділа ось тут на осі. Так, давайте подивимось товщину осі. Так, всередині тут 15 мм. А ось тепер ми дивимось, що у нас отут. 17. Відповідно, товщина стінки 1 мм. Який у нас тут стоїть підшипник? Модель підшипника вказана 61903 RZ1. Розміри з обох сторін однакові. Розміри ідентичні із втулкою Novatec 041. Тому можна сказати, що вони взаємозамінні. Крутиться вона в руці нормально. Думаю, що на велосипеді вона крутитиметься набагато легше. Ковпачок надівається ось так. І все. Не знаю, наскільки якісно тут захист від води і бруду. Тут резинок, звісно ж, немає. Тут є просто дві ось так ось подвійні пластини. Теоретично, так як їх дві, вони будуть захищати від води. Наскільки сильно, побачимо під час експлуатації. З передньою, в принципі, все зрозуміло. Так, переходимо до задньої. Задня йде в комплекті з ковпачками під ексцентрик. Ось так знімається цей ковпачок і ставиться під ексцентрик. І виходить, якщо зняти обидва ковпачка, втулка стане 135 мм. Що у нас тут? Ковпачок так само знімається, такий же самий захист від води і бруду. Це просто дві пластинки. Так, яка у нас вісь? Товщина осі. Так, тут 12 мм, тут 15 мм. Відповідно, товщина стінки 1,5 мм. Так, які у нас тут підшипники? З цієї сторони встановлений підшипник 6902. Тут точно такий самий 6902. А ось уже на барабані підшипники вже другі. Тут підшипник 15267. І тут так само 15267 2RS. Барабан має 6 собачок. Як вказано в описі, працюють одночасно 3. Ось такий вона має звук. Мастила тут зовсім трошки, ну його тут багато й не треба. А от на осі зовсім нема. Вісь зовсім суха. Треба її трошечки чимось намазати. Захист від бруду. Тут є резинова прокладочка. І вона як чи приклеєна. Не схоже, що вона знімається, але знімати я її не буду. Хай вона так і буде. Невідомо, я не знаю, наскільки сильно воно захищає від води. Подивимось, проїду декілька тисяч кілометрів, подивлюсь, або після першого ж дощу.
Буду я на цих втулках збирати плюсові колеса для велосипеду Pride Steamroller. І для цього в мене є ось такі овода. Цей комплект лежить уже давно. Обід називається Weinmann U40 TL. Обід безкамерний, пістонований. І внутрішня ширина його 35 мм. Обід нелегкий, здається, 640 чи 635 грам. І ось на таких ободах будуть зібрані колеса. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підписуйтесь на канал і рекомендуйте його друзям. Всім пока!